На сумніви часу немає. Зміни життя за 60 секунд. Поїхали! Друзі, говоримо про те, як зробити своє серце здоровішим і як його зберегти, щоб воно служило нам набагато довше. Наступна порада, друзі, киньте палити. Про куріння все просто. Крім того, що продукти горіння канцерогенні, вони пошкоджують внутрішню оболонку, друзі, судин, і так активують оксидазот, ось так, який дуже, друзі, нам шкодить. Тому продукти горіння провокують передчасне старіння серця, рак, атеросклероз, вибачте, друзі, за помилки. Нікотин – наркотик, пов'язаний з викидом дофаміну і забезпечує ефект перечуття задоволення. Саме це змушує, друзі, знову ж таки, знаєте, визивати залежність від паління. Але сьогодні про куріння, знаєте, можна дуже і дуже багато говорити, наскільки воно погане. Тут, можливо, підхід потрібен інший зробити, друзі. Всі ми знаємо, що це погано. Питання в тому, а що я роблю з тим, що я знаю, що це погано. Кажуть, що якщо не палити або кинути палити ще передчасно до того, коли у вас почнуться проблеми зі здоров'ям, з вашим серцем, друзі, можна збільшити своє життя більше, ніж на 10 років. Тому, і це, друзі, доведений факт, що кожен, хто палить, він зменшує своє життя, відповідно, більше, ніж на 10 років. Припустимо, якщо ви, друзі, бажаєте жити довше, пам'ятайте, просто не паліть. Цінуйте те здоров'я, яке дав вам Господь Бог. І нехай у вас в житті все буде найкраще. І пам'ятайте про те, що ви шкодите не лише собі, коли ви палите, не лише своєму серцю, друзі. В майбутньому будуть страждати і ваші дітки, наші нащадки. Тому давайте берегти своє покоління, своє життя і майбутнє покоління також.